Різанина в російській школі. Там двоє підлітків із сокирою та ножами напали на навчальний заклад у селищі Сосновий Бір, неподалік Улан-Удэ. Інформація про потерпілих надходить дуже різна. Одні джерела запевняють, що жертвами нападу стали троє учнів та вчитель, інші, що поранень зазнали двоє школярів. Окрім того, під час нападу підлітки закинули у клас на третьому поверсі ще й коктейль Молотова. Сталася пожежа. За поки що не підтвердженими даними, нападники – це учні 9 класу цієї самої школи. І це вже другий випадок за тиждень, коли в Росії нападають на навчальний заклад. У понеділок, якщо пам'ятаєте, у місті Перм жертвами різанини у школі стали 15 людей. У коридорі двоє підлітків з ножами вирішили з'ясувати стосунки. Невдовзі учасників бійки затримали. З'ясувалося, що принаймні один із них перебував на обліку в психіатрії.